Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до коринтян. Браття, все мені можна, та не все корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Їжа для живота, а живіт для їжі, та Бог одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші – члени Христові? Узявши, отже, члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Не бути тому. Хіба не знаєте, що хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, двоє одним тілом. Хто ж пристає до Господа, є одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що чоловік чинить, є назовні тіла. Хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, що у вас перебуває, якого ви маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі до себе. Ви покуплені високою ціною, тож прославляйте Бога тілами вашими і вашими душами, які є Божі. Коли слухаємо сьогоднішнього Євангелія, споглядаючи поставу батька, його милосердя, його терпеливість, його навіть страждання за долю своїх обидвох синів, одного молодшого, який не почуває себе любленим вдома, і відходить шукати любові, а другий, хоча залишається, але як невільник, не почувається при отці, в домі отця, свобідним. Слова апостола Павла допомагають нам більше зрозуміти, якою є духовість християнина. Це не є щось, що тільки відбувається в серці, але це є зустріч з Господом в інтимності нашого серця, яка виражається через наше тіло, тобто через наші жести, через наші вчинки, через усе, що робимо. Тому апостол Павло сьогодні говорить коринтянам, а також кожному з нас, про те, щоб ми ще раз собі усвідомили, що усі, ціла наша особа, і душа, і тіло є освячені Христом. Ми є викуплені Його кров'ю. Тобто Він своїм життям заплатив за нашу свободу. Своїм прикладом і своєю любов'ю показав Божу любов до нас. Але не тільки це. Відкуплені Його смертю і кров'ю, ми є освячені Святим Духом, якого Отець влив в наші серця. І цей Святий Дух надихає нас до добрих учинків і до давання свідчення нашої приязні, нашої любові з Христом, до Христа. Для апостола Павла і на той час для християн найбільшим гріхом була розпуста. Тобто перестати бути вірним чи своїй дружині, чи своєму чоловікові, перестати бути вірним, бо віддатися розпусті означало також перестати бути вірним Христові. Бо з ним, як каже сьогодні апостол Павло, ми творимо також єдність духом, єдність душею нашою. Тоді, коли у подружжі, як читаємо в Святому Письмі, двоє людей, чоловік і жінка, стають одним єдиним тілом,
подібно через Христа і з Христом ми стаємо з ним одним, однією душею. Тобто розділяємо ту спільну частку. Тому апостол Павло каже, що усі ми є вільні. Насправді Христос нас визволив до свободи, і ми більше не зупиняємося довкола ритуальної чистоти чи нечистоти. Усі ми є вільні. І все, здається, все дозволено. Навіть в той час християни могли їсти, не грішивши, і жертоване богам м'ясо, тобто ті жертви, які приносили. Проте не робили цього, щоб не згіршити тих, хто є слабшим у вірі. Тому апостол каже, усе мені вільно, але не все буду використовувати, бо тоді така свобода стає сваволею. Господи Ісусе, хоч знаємо про любов Отця до нас і Його дари, якими нас обдаровує, ми також часто ходимо нашими дорогами. Скеруй наші стопи до виконування заповідей, заповідей любові, які ти нам залишив. Промовляй до нашого серця, щоб воно ожило наново і навернулося до тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.